Я думаю, що ви вже багато чули в медіа про те, що, власне, звіт від Державної служби аудиту, він був, його злили в нашу пресу, і наразі служба Держаудиту стверджує, що Нафтогаз не заплатив 57 мільярдів гривень дивідендів державі. І, власне, я хочу тут наголосити, що дуже важливо зрозуміти, чому, власне, виникла ця ситуація. Компанія, подібна до Нафтогазу, працює відповідно до законодавства України. Ми звітуємо так само, подаємо відповідно нашу звітність до міжнародних стандартів звітності. І ці стандарти інколи відрізняються від тих регуляцій, які існують всередині країни. Ми так само дивимося на конкретні фінансові показники. Це означає, що якщо хтось не платить нашим за рахунками більше, ніж протягом одного року, ми даємо їм додаткове попередження. Є окремо рішення, яке було випущене, здається, багато років тому, у 2012 році, тогочасним прем'єр-міністром Азаровим, і це рішення вже 899 стверджує, що як компанія ми не дозволено сприймати певні дії, фактично оголошувати певні попередження, хіба що у нас є фінансовий план. Проблема в тому, що фінансові плани дуже часто вони не погоджуються вчасно, не затверджуються вчасно. Давайте я вам наведу приклад. 2017 року фінансовий план було погоджено лише в липні, і це вже було після тиску від ЄБРР. Фінансовий план 2018 року ніколи не було затверджено. І план на 2019 рік було затверджено лише в грудні, і це вже і то було взагалі-то вже за наказом Національної ради безпеки та оборони України. Тобто, що ми маємо наразі? З одного боку, це є міжнародні стандарти фінансової звітності, але водночас українські стандарти звітності. І вони стверджують, що нам треба вже зразу показати наші борги по оплатах. І водночас те рішення, яке я нагадував, 899, зупиняє нас від можливості робити такі попередження, показувати такі результати, хіба що у нас фінансові плани затверджені. Фінансові плани затверджуються або запізно, або не затверджуються загалом. Тож загалом треба чіткіше означити, що якщо ви подивитесь на Конституцію України, то законодавство про звітність, закон про звітність, він має вищу силу, ніж рішення уряду. Тобто в цьому випадку ми йдемо за законом і відповідаємо стандартам звітності. І відповідно стандарти звітності передбачають, що ми звітуємо так само і про заборгованості про плати. Що це означає? Що наша прибутковість матиме негативний вплив і відповідно ми можемо платити менше дивідендів. Це закон. Але давайте не будемо забувати, що наші рішення, наші показувати результати про борги, вони робляться з певної конкретної причини. Люди не платять за рахунками, і це означає, що в нас немає грошей на банківському рахунку, а, власне, гроші на банківському рахунку використовуються для того, щоб платити дивіденди, перш за все, першочергово. Ця логіка, на жаль, не є безпечною. Ми можемо виплатити дивіденди лише, якщо люди вчасно платять за нашими рахунками. Нам тоді не треба видавати їм ніякі попередження. Наша прибутковість тоді зростає, і від того ми можемо платити все більше дивідендів державі. Але наразі, давайте я чітко це означу, якщо люди не платять за рахунками, наші контрагенти не платять за рахунками, у нас немає тих грошей на банківському рахунку, і це означає, що дивіденди, які доволі високі, якщо ви подивитеся, що Нафтогаз робить протягом останніх років, вони так само будуть під впливом, вони так само будуть скорочуватись. Аудит, він вчиняється відповідно компанією Deloitte & Touche. Це один із чотирьох великих аудиторських компаній по всьому світу. Все, що робить Deloitte & Touche, вони переконуються, що ми дотримуємося правил, що ми відповідаємо всім загальним стандартам звітності і міжнародним фінансовим стандартам фінансової звітності. І що ми правильно вчиняємо, тобто ми використовуємо загальну логіку для своєї діяльності. Deloitte & Touche – одна з найбільших компаній по всьому світові, з величезною, так би мовити, процедурним запасом, де всі технічні стандарти завжди перевіряються. Це перевірка, і аудитори теж, як вони перевіряють
свої дані. Це не лише компанія «Нафтогаз» є клієнтом компанії «Делойт». Майже всі компанії, які оперують нафтогазовій сфері, можуть працювати з «Делойтом». Вони експерти в цій сфері. Тож все, що вони роблять, вони перевіряють, чи ви звітуєте правильний спосіб, як компанія «Нафтогаз». І, власне, так і було. «Делойт» власне підписує, так само дивиться, моніторить наші рахунки і стверджує, що «Нафтогаз» дотримується правил. Правила, міжнародні стандарти звітування і правила, які є законами України. Ми працюємо за законами України. Все дуже просто.